Здравствуйте! Сьогодні 13 серпня. Вчора їздили пробувати агешить. Глибкувата земля. Чистики тут були. Коротше, забивалося. Так, перший поїхав. Вчора поотбивав. На моїй агешці їх давно немає, їх зразу як тільки купив, їх поотбивав. А тепер і тут поотбивав. Бо задовбало. Сюди напихає і тормоза диски. Так що зараз будемо їхати в поле. Будемо працювати. 9-й біжить. 35 кілометрів. Отстає. Хорошо, МТЗ м'якенько. Юнгі товче, а тут передок амортизує. Хорошо. Проїжджаю у свій соняшник, думаю, зайду. Я тут уже якби раніше був. Коротше, жопа конкретна. Бачите, як листя пооб'їдало. Які жирні, блін. Не хочу фокусуватися. Погризли, блін. Коротше, в цьому году соняшник не в сраку. Кукуруза теж. Щось в мене, коротше, в цьому году все не в сраку. Починав соняшник уже сохнути. Коротше, жопа конкретно. Що це за шляпочки? А стояло ж таке красиве. Ну нічого. Нам не привикати. Забивається. Стерню високо оставили. Якщо тільки що світляни розкидав. Це клас Лексіон 480-й посил. 7,5 метрів жатка. 7,4. Короче, не годиться. Там, де волка немає, там іде. Там, де висока стерня осталася, дуже забивається. Короче, бросили, но не идет, солома забывает, что на работу, завперед, завперед, а шея уже болит. Едем сейчас на другое попробуем. А оця згорівша солома, це капець. Наверное, цей куток дорогам, то прям шабашить тут.
тут градом побило, дивіться, який ковір пшениці зійшов. Тільки трохи соломи попадає і диски не вичовгані. У нього між от стойки до диска трохи ширше в нього. У нього за ПДФ чи як вона там називається. Агешка. У нього трошки якби не так забива. Якби в нього ще чистики поодрізати, от це була б красота. Блін, тільки трохи соломи і забило. Ну що це за робота? Йо-май-йо. Вибили. Забило. Де? Горне. Сто граю з угла. Вікна позакриваєш, жарко, блін, дихати нема чим. Відкриєш, летить оця солома горівша. Повна кабіна вже, бля. Так, на оце на МТЗ одне гаражу. Вибор скоростей великий. Моторчик тут такий прийомистий. Руль, блядь, високо. Речаги далеко. Речаги все наоборот. Щоб опустити на набору речаг. І виходить, коли тобі треба піднімати, його треба держати речаг. Ззаді зробили, як під'їжджають до чогось, не видно ні хера на шию витягувати. Коротше, свої плюси, свої мінуси. Бля, опять забили. Ну що ти зробиш, бля? Що це за робота? Бля, дивись, скорость не включу. Вроді куліса не розбита, ну. О, блін, не хоче включатися. Мокрий, бля. Сонечко ще припікає, а сушить землю не хоче. Так, ну ладно. Тільки недавно, пару днів назад, як це попросили. Ми заїжджали там. Тих людей, там де вони вже давно скосили, і то вже там стерня. Ну там іде чітко, а тут виходить ще парова пшениця. Виходить, воно в собі держало влагу. І плюс цей. І плюс, як вищить гередавно скошене, воно ще не зріла земля просохнуть. Керовенько йде. Вже тут небагато осталось. Вже якось домучаємо цей кусок. Може поїдемо в друге місто, спробуємо там, де по соняшнику посіяна пшениця, може там буде йти. По пару погано йде. Ще цей кусок доробляємо, а потім, якщо буде щось інтересне, то там на другий кусок переїдемо, потім покажу. Чайки до нас поприлітали. Зовуть нас на море. А ми на своєму морі. Работаємо. Ми на кораблях плаваємо по морі. Обідали, переїхали на друге поле. Предшественник Соня сюди був. Ну і тут, коротше, веселенько йде.
паровий, воно земля, як клей. А тут оце така сипеться. Там роботать повно. Не знаю, гектар 10, мабуть, може трошки більше тут залишилося, бо комбайн тут якби раненько скосив часть. І Руслан перебив. Воно вже там падали, там вже подзвонило. Цю вже час пізніше комбайн косив. Все одно якось змучитель погано роздуває. Мене сказати теж на ширину колес розкидав. Пошли так, як у мене діло. Двома тракторами, звісно, веселенько. Українською мовою. Так що всім дякую.